Взагалі треба пояснити, що таке є кредит МВФ. Це є не благодійність, а це є кредит, за який ми платимо не тільки відсотки, а платимо прийняттям на себе таких зобов'язань, які дуже часто є абсолютно невигідні Україні. Наприклад, не підвищення мінімальної заробітної платні, да? Або вільний продаж українських сільхозземель в той час, коли його просто скуплять олігархи-латифундисти. Да? Або такий режим монетарної політики Нацбанку, який, по суті, вбиває українську промисловість. Тобто, по суті, я не можу погодитись от з тим, що сказав президент, що кредит від МВФ – це є визнання успіху реформ. Якраз кредит черговий від МВФ – це є визнання слабкості української економіки, що ми не можемо прожити без того кредиту. Це є визнання слабкості і безсуб'єктності української влади, що замість того, щоб перекривати корупцію, контрабанду на митниці, щоб запрацювала українська економіка і не затягати паски населення, брати ті кошти з сировинних олігархів, замість того шукають найлегший шлях запозичити той мільярд в МВФ. До речі, цей мільярд, ні 2, ні 5 мільярдів від МВФ нічого не змінять в економіці країни. Бо для чого беруть кредити? Для того, щоб перекрити дефіцит торгівельного балансу і поповнити резерви Національного банку. За рахунок чого в нормальній успішній країні формуються і резерви Нацбанку, і позитивна сальдо торгівельного балансу? За рахунок того, що країна виробляє продукцію, продає за кордон більше, ніж купує за кордоном. Якщо ми подивимося нашу ситуацію, то у нас 10 років ми знаходимося в червоній зоні. Оці стовпчики, вони показують, наскільки мільярдів доларів в нас дефіцитний торгівельний баланс. Тобто, значить, ми за кордоном купуємо значно більше, ніж продаємо в світ. Причому, подивіться, жодного року за останні 10 років нема позитивного. Це означає, що наша модель економіки є збитковою. І кредити МВФ – це є знеболювальне, а не ліки. І за них мають заплатити українці своїми податками з своїх кишень. Тобто, влада замість того, щоб робити справжні, радикальні, системні реформи, які зроблять українців багатшими, а країну фінансово незалежною, влада далі тягне країну в цю боргову яму і під пропаганду закордонних радників, закордонних донорів каже, що це є успіх реформ. Успіх реформ – це створення нових робочих місць, це підвищення добробуту громадян, це можливість громадян купувати собі їжу, ліки, платити за комуналку без субсидій. Оце є успіх реформ. А те, що відбувається сьогодні в Україні, це є імітація і це є шлях або до банкрутства країни, або до зовнішнього управління, коли народ України взагалі жодного впливу в себе в країні не буде мати, а МВФ буде казати, що робити, а що не робити. І влада ховає його через те, що там ті умови, які не вигідні українському суспільству. Бо всі ж люди прекрасно розуміють, що якщо б в тому плані був план українського розвитку в тому меморандумі і позитивні для України речі, то його б не ховали, а вийшли б на випередки і президент, і прем'єр-міністр, і казав би, хто це зробив. Да? А так вони його сором'язливо ховають, бо він означає погіршення життя українців, причому не тільки в краткостроковій, а в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Чому? Тому що, по суті, прикриваючись цими меморандумами домовленостям з МВФ, що робить влада? Затягає паски населенню, політика дорогих цін і підвищення тарифів, послаблення національної промисловості, економія на людях. Навіть не по кредитах, а тільки безповоротньої допомоги у вигляді грантів, тобто ті, які навіть повертати не треба. Україна отримала за 25 років, отримала 9 мільярдів доларів США. На ці кошти можна було би розбудувати невеличку успішну країну. Тому ми ініціювали в парламенті аудит надання цієї міжнародної технічної допомоги, щоб з'ясувати долю цих коштів, куди вони пішли, в чиї кишені. І от, до речі, коментуючи виступ пана Рашкавана, який ще нещодавно був заступником пані Гонтаревої в Національному банку, да, сьогодні вже працює в МВФ, да, і розповідає про те, що насправді це ж є дуже правильні реформи і так далі. Я думаю, що і каже, що це рекорд, четвертий транш МВФ. Сьогодні рекорд у нас по безробіттю, 2 мільйони безробітних. Сьогодні рекорд, що в нас ціни на вугілля Роттердам плюс, на газ німецький хаб плюс, тобто європейський, да, а зарплати сьогодні в Україні Гондурас мінус. 120 доларів в еквіваленті людина має на руки. Тобто, по суті, сьогодні старі кредити віддаються за рахунок нових кредитів. Да? При цьому видатки в державному бюджеті на цей рік, видатки тільки на обслуговування державного боргу, тобто це сплата відсотків, да? В тому числі Міжнародного валютного фонду, становить, ви вдумайтесь, 111 мільярдів гривень на рік. 111 мільярдів гривень. Це більше, ніж на фінансування Збройних сил України під час військової агресії проти нас найпотужнішої військової країни. Тобто, можете собі уявити розмір цього боргового ярма, яке в кінцевому випадку лягає на кожного з нас, на нас з вами. І про
рівень боргового навантаження, який дійсно сягає майже 90% від розміру ВВП, ви знаєте, в Японії це навантаження понад 200% від ВВП, але для Японії це не проблема. Знаєте чому? Тому що в Японії це внутрішні борги у населення, у власній національній валюті. Тому якщо в них щось трапиться, вони просто зроблять керовану девальвацію і країна встоїть. А в нас переважна частина боргів – це є борги, взяті за кордоном в валюті. Тому для нас оцей рівень 90% він є надкритичним. Бо навіть за методологією того самого МВФ 60% – це межа, яку не можна переходити. Тому треба переорієнтовувати повністю монетарну політику влади, економічну політику. Монетарну політику треба перетворювати банки на зрошувальну систему для реального сектору виробництва, для промисловості. А промисловість треба, щоб працювала і наповнювала за рахунок податків. Тут з колегою погодитись, що це найдешевші гроші, бо якщо рахувати тільки відсотки – це одне. А якщо рахувати всі умови, які там закладені, економити на українській освіті і медицині, там так і написано в проєкті меморандуму, який був оприлюднений журналістами, економія бюджетних видатків на освіті і медицині через реформування цих галузей. Тобто все навпаки, не за рахунок внутрішнього ресурсу розвивати ці сфери, а на них економити. Да? Чи заморозка соціальних стандартів, щоб не підвищувати зарплати і пенсії в Україні. У мене питання, якщо з одного боку вимагається підвищення енергетичних тарифів, ціни на все в нас практично європейські. Підіть, ви що, можете придбати якісь товари, які ввезені за кордоном дешевше, ніж вони там коштують? Ні. Тобто ліки – європейська ціна, будь-які матеріали для виробництва – європейська ціна, газ і вугіль штучно прив'язані до західної ціни, а зарплати в нас на порядок нижчі. Так це є абсолютно аморально, несправедливо і більш того, це вбиває внутрішній попит, бо громадяни мають реальний попит на харчування, на ліки, на одяг і так далі, але вони не можуть його задовольнити. Тому та політика, яку проводить влада, вона є докорінно невірною, антисоціальною.